Новий УЗД-апарат є у Тернопільському обласному центрі реабілітації та розвитку дитини. Його передали в рамках проєкту OTP Bank Helps Ukraine. Там за 2 місяці зібрали майже 700 тисяч гривень, щоб купити апарат, бо знають, він необхідний для реабілітації та лікування дітей. В межах цього проєкту ми прийняли рішення допомагати дітям, людям, які залишилися без житла, переміщеним людям з інших регіонів. Чому саме цей будинок? Тому що, скажімо так, відповідає всім умовам, які є в рамках проєкту OTP Bank Helps Ukraine. Тобто ми маємо тут і дітей, ми маємо дітей, які переміщені з інших регіонів. Плюс ми прекрасно знали, що в даному будинку на той момент перебувало близько 100 дітей. Тому було прийнято таке рішення. Ця техніка дозволить якісніше діагностувати, проводячи ультразвукове обстеження дітям. Не лише тим, хто там живе, а й тим, хто приходить в центр і користується реабілітаційними послугами. ОТП Банк пішов назустріч нашим потребам і вирішив дуже важливе для нас питання, тому що працювати в рамках програми реабілітації для дітей по згідно вимог НЦЗУ є необхідність в наявності ультразвукового апарату. Тому для того, щоб ми могли надавати якісну допомогу, яка дозволяла нам надавати НЦЗУ допомогу, ми повинні були мати такий апарат. Тому ми висловлюємо щиру вдячність ОТП Банку за надану цю допомогу. В центрі реабілітації працюють спеціалісти, які і працюватимуть з новою технікою. Вони особливо втішені подарунком, адже апарат значно полегшить роботу. А головне – результат. Бо ж часто сюди звертаються діти віком від народження до 18 років з інвалідністю чи проблемами зі здоров'ям. Ми раді будь-які донації, але в даному випадку це є реабілітаційний центр дитячий, в структурі якого є і діти, які не мають батьків. Це дане обладнання, зокрема УЗД-апарат, він потрібен буде і для надання реабілітаційної послуги, але і таким чином ми можемо збільшити послугу. І будуть обслуговуватися ті діти, які зараз перебувають в даному реабілітаційному центрі. Щомісяця близько сотні діток проходять обстеження в реабілітаційному центрі. Тож тепер завдяки новому обладнанню діагностування буде відбуватися швидше та якісніше.